4 місяці без садочку. У Кошелеві на Хущині через проблему з каналізацією майже 60 дітей сидять вдома з червня. Батьки скаржаться, працювати потрібно, щоб мати гроші, а дитину залишити ніде. Ситуація дуже критична, тому що багато батьків працюють і немає де залишати власних діток. Ясно, що ліпше в садику. Читати треба на роботу, піти треба десь щось робити, та треба звикуватися за дитину виника. Де зима, де їх лишати? Тоді моя сестра не зобов'язана сидіти з моєю дитиною. Я на тому підставі, що садочок відкриється, буде робити. Я на державній роботі, я теж хочу працювати, і як має бути, як порядок якийсь теж. Завідуюча садочком розповідає, заклад не може працювати, поки не виконують всі ремонтні роботи. Тут страшенний сморід від каналізації, а без водовідведення не можна користуватись туалетом. Повністю каналізація в нас не працює, і нас треба було закривати на ремонт, бо інакшого виходу не було. Батьки на роботі, і хто не на роботі, все одно садочок треба, бо дітки в садочку розвиваються. Садочок треба, щоб працював, ну так у нас все стало. Сільський голова пояснює, проблему можна було вирішити ще 8 років тому, коли робили плановий ремонт приміщення. Міняли вікна та двері, перекриття даху, але тодішній сільський голова пункт про заміну каналізації до кошторису не вніс. Система водовідведення вийшла з ладу на початку літа, дитсадок вимушені були закрити. Уже цього місяця планують почати ремонт. Щойно завершили нову проектно-кошторисну документацію. Загальна вартість проекту – 300 тисяч гривень. Підтримали садочок і районні депутати. Три неділі, тому що ми вже чекали 3 місяці, не 4 місяці, а лише 3 місяці. Но цей жовтень вже в процесі йде на роботку. Потрібно ще дозвола деякі, і потім вже робимо роботу. З районної ради нам виділено 80 тисяч гривень, останні гроші є у сільської раді. Планують встигнути з ремонтом до кінця року, аби якнайшвидше відновити роботу садочка. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.